Розпочинаємо нашу розмову про з новини від наших розвідників про те, що Путін зараз ставить новий термін, так, новий строк. Вони полюбляють це робити. І він говорить про те, що треба захопити Донбас до березня. Принаймні, такий наказ він віддав Герасимову. Повторюся, це говорить наша розвідка, зокрема Андрій Юсов, представник головного управління розвідки. Як ви оцінюєте такі заяви, які шанси того, що цей план Кремль зможе виконати? Ну, дивіться, українці давно відповіли на такі плани, дурінь, думка і багатіє. Вони вже збираються доволі тривалий час то в наступ піти, зокрема на Запорізькому напрямку, накачують своїх солдат політінформації, проводять тренування, але вдалі дії українських захисників, зокрема вчора, позавчора і сьогодні вночі, збивають їхні всі ці окупаційні наступальні атакувальні плани, відповідно, але не треба применшувати ворога. В них дійсно вони наперли і техніки, і солдати, і якби у них є всі можливості для того, щоб проводити атакувальні дії. Але і ми теж, якби, якщо можна так сказати, не пасемо задніх, готуємося, і наші хлопці на тих чи інших підрозділах тримають оборону, якби виконують поставлені бойові завдання. Давайте ще попрошу вас детальніше, якщо можна, для наших глядачів розказати оперативну ситуацію от саме на Запорізькому напрямку. Як там себе поводить ворог, яка у нього тактика, чим ми відповідаємо? Тактика у них така, значить, майже щодня, десь після 9-ї вечора, вони починають туди-сюди совати пускові ракетні установки, після чого відбуваються, на жаль, відбуваються обстріли, зокрема обласного центру і громад Запорізького району, які безпосередньо прилеглі до обласного центру. У них є, дивіться, тут же ж на Запорізькому напрямку стоїть 58-ма загальновійськова російська армія. Там є низка ракетних підрозділів, які у них є і урагани, і С-300. Відповідно, вони ними обстрілюють. Також вони зараз активно працюють з дронами. Ми з вами в попередніх ефірах говорили про те, що їм наперли купу дронів. Зараз ці їхні дрони пішли в роботу. Вони розвідувальні. Зокрема, от сьогодні вранці на територію Запорізької області вже літала якась розвідувальна дрянь росіян. І також вони намагаються з них і скидають різні самопальні вибухові пристрої. Також вони пробують хвилеподібно мацати нашу оборону маленькими штурмовими групами. Ну, не так, звісно, інтенсивно і яростно, як на Бахмутському, Солидарському напрямках, але все ж таки вони намагаються, але отримують відсіч. І багато, зокрема, от ми дивилися там в певних громадах після їхніх атакувальних спроб на полях лежить купа натуральних добрив у вигляді 200-х росіян, зокрема дагестанців та осетинців, які приїхали на південь України, думали, що тут буде сонце, мандаріни, пальми, а насправді вони просто замерзлими трупами там валяються, їхні ж побратими ходять, їх там збирають, як не потріб. Але збирають, так ви говорите? Бо ми ж коли говоримо про Бахмутський напрямок, там взагалі не забирають поранених. Ну, збирають вони більше інформацію, яку, ну, і інколи забирають з поля бою, там же ще бувають, знову ж таки, кожен труп трупу розінь, бо якщо там якийсь важливий для них або якийсь там відомий чи командир, то, звісно, вони його витягують. А так, здебільшого вони там валяються, такі рядове гарматне м'ясо там валяється просто, якби. І не тільки гарматне м'ясо, дуже багато нерозірвавшихся мін, бомб, залишки від ракет валяються по полях. Це ми ще будемо дуже довго розгрібати. Ми от буквально спілкувалися з трьома фермерами, у яких угіддя залишилися на окупованій території або території, яка знаходиться в так званій сірій зоні, то, звісно, там такі дядьки вже по 40 років займаються фермерством, вони просто за голову хапаються, скільки ще доведеться цього розгрібати і розбирати. Ну, це, і він більше за все боїться, що його хлопці на тракторі чи на комбайні вийдуть в поле і ризикують підірватися потім на якийсь там залишках російської зброї.
А що місцеві розповідають про те, як там окупанти себе поводять на тимчасово окупованій території? Я маю на увазі, ну там з людьми, знаєте, ось такий чистолюдський момент. Чи відбирають вони майно, чи що там відбувається? Ну, так активно вже не відбирають, бо відібрали вже все, що можна було вивезти. Ну, тактика у них, я вам такі розкажу, найсмаженіші приклади. Перше, іноді абсолютно без всякої логіки по 2-3 рази проводять обшуки в одних і тих же квартирах. Причому перший раз прийшли, вибили двері, провели обшук. Потім через там певний час знову приходять, проводять обшуки, хоча власники цих помешкань або померли, або виїхали давно за межі області. Ну, більше вони то роблять на картинку. Також доволі таки активно вони проводять облави, причому теж не поудурювані. Вони бувають такі, оголосять облави в одній громаді, а приходять зовсім іншу, і там відповідно знаходять або панаводки, або самі там підкидують певні там чи арсенали зброї, чи так звану ну, в їхній уяві українську націоналістичну літературу. Також значить, ну, люди, які передають іноді інформацію, повідомили, що зараз трошки піднімає голову злочинність. Чому? Росіяни їм пообіцяли такого собі роду амністію, тобто позакривати всі кримінальні справи, які були відкриті при Україні. Як вони кажуть, і відповідно ті злочинці вже там почувають себе господарями, типу розповідаючи, що вони звільнені від відповідальності. Але знову ж таки, це може бути палка в двох концах, тому що зараз їх звільнять від кримінальних справ України, а потім їх всіх просто мобілізують насильно, кинуть гарматним м'ясом а-ля вагнерівці на фронт Запорізької області. Тому місцевим бандюкам там особливо радіти нічого. І третє, з того, що є у нас інформація, значить, зараз вони активно шукають будь-яких для співпраці, шукають, намагаються залучити ветеранів будь-яких силових структур, зокрема ветеранів військової служби та ветеранів органів внутрішніх справ. Тут теж вони декілька завдань собі ставлять. По-перше, у них реальний кадровий голод. По-друге, їм потрібні люди, які більш-менш розуміються на правоохоронній та силовій системі, більш-менш знають ті чи інші райони, які тимчасово окупували росіяни. Ну і до того ж, це люди, які мали досвід поводження зі зброєю, їх можна буде використати для тих чи інших завдань, або так само в разі кричущої потреби кинути на фронт для того, щоб затикати дірки при українському контрнаступі. Ох, такі історії просто неможливо слухати. Скажіть, враховуючи те, що ви сказали, оцінюючи поточну ситуацію на цьому напрямку, враховуючи різні повідомлення, які ми читаємо про те, як там техніку стягують із Маріуполя, зокрема, на запорізький напрямок, чи можна говорити про те, що найближчим часом, можливо, цей напрямок, маю на увазі запорізький, стане таким більш гарячим, та не таким, як зараз? Ну, дивіться, можливо, все. Я, користуючись ефіром П'ятого каналу, звертаюсь до, зокрема, жителів Запорізької області, дуже ретельно все перевіряти. Бувають різні вкиди, і навіть таке, що найповажні міжнародні організації повідомляють, що там нібито чи почався російський наступ, чи зайняли якісь території. Зачекайте, перечекайте. Бувають різні випадки на фронті, ситуації. Не завжди там займають росіяни певні території. Це буває сіра зона, куди вони заходять, потім їх швидко звідти наші виганяють. До наступу, відверто кажучи, до наступу вони готуються, вони не приховують своїх планів, вони і тренування проводять, я ж кажу, плюс до того, це ми казали про дрони, які вони активно використовують, так це ж півбіди. Їм ще зараз так звані російські волонтери привезли протидронові рушниці, якими вони активно працюють проти наших дронів і проти українських безпілотників, аеророзвідки, тому що ви ж знаєте, що в Запорізькій області на
наші підбили декілька радіолокаційних станцій російських, які вони використовували для боротьби з нашими дронами, але тепер їм приперли протидронові рушниці. З іншого боку, з українського боку, повторюся, стоять дуже матьорі бойові досвідчені фронтові підрозділи, які дадуть гідну відсіч будь-яким спробам росіян наступати. Наразі у росіян, ну, якщо можна так, якщо можна до них застосувати слово «військова тактика», хоча це бандити і злочинці, вони у відповідь на вдалі дії українських військових просто тупо обстрілюють цивільні громади Запорізької області. Ми починали з вами розмову з того, що Путін дав наказ Герасимову до березня захопити Донбас. Я хочу почути вашу думку з приводу призначення от саме Герасимова командувачем окупаційних військ в Україні. Це сталося нещодавно. Як ви вважаєте, що це змінить? Як це може змінити хід війни, саме це призначення? Ну, дивіться, Герасимов, тут я ж казав трошки раніше, що на Запорізькому напрямку стоїть 58-ма армія російська. Він же колись був командувачем цієї армії, Герасимов. І саме ця армія приймала участь в анексії грузинських територій. Ну, це говорить про те, що росіяни вже кидають в бій останні такі командні резерви і намагаються все ж таки довести свої ідіотські плани до кінця, тому ми готуємося і наші побратимські підрозділи готуються. Звісно, Герасимов, він далеко не йолоп і не бовдур, доволі таки грамотний і досвідчений військовий начальник, але і у нас за ці роки підросли, я особисто бачив і хлопці наші розповідали про командирів, які стоять на фронті, дуже грамотно працюють, дуже вміло і проводячи ті чи інші операції. Звісно, трапляються іноді дивні люди на командних посадах, дуже дивні, якими мають займатися правоохоронні органи, але більше, значно більше толкових, грамотних і бойових офіцерів. Скажіть, давайте ще останнє обговоримо і на цьому будемо ставити крапочку. Цього тижня очікується збільшена кількість повітряних тривог, принаймні вчора про це почали говорити, і це все враховуючи, що розпочалися спільні авіаційні навчання Москви та Мінська. Як ви вважаєте, що може стояти за цими навчаннями і чого нам очікувати усім українцям, ну, з неба, зокрема, цього тижня? Ну, будуть вони обстрілювати, і ми ж бачимо, що не припиняється ракетний терор, тому заходи безпеки дотримуємося. Не, на жаль, коли було от пару днів назад прильоти по Запорізькій, по місту Запоріжжя, ми так відслідковуємо ситуацію. На жаль, деякі люди, я не скажу, що вони там навмисно, але з таких, ну, необережності все-таки викладали території, райони прильотів, тим самим даючи інформацію ворогу для подальших дій. Тому дотримуємося інформаційної гігієни, дотримуємося заходів безпеки, а також по Запоріжжю звертаюсь до органів місцевої влади, якщо вони дивляться цей ефір, були повідомлення, що під час повітряних тривог в місті Запоріжжі не всі укриття були доступні, на деяких висіли замки на вхідних дверях, і люди елементарно не могли там заховатися і перечекати повітряну тривогу. Тому представників місцевої влади, виконкому, закликаю перевірити всі ці місця і зробити їх доступними для того, щоб запорожці змогли заховатися, і ми не втрачали ні життя, ні здоров'я своїх земляків.